Доброго дня! В прямому ефірі «Таврійські новини» у студії Оксана Хлібос. Ми продовжуємо наш новинний день. Наші кореспонденти стежать за перебігом подій в місті та області. За попередніми даними, розміщеними на сайті ЦВК, станом на 13-ту годину у позачергових виборах до парламенту по багатомандатному виборчому округу долають 5-відсотковий бар'єр, необхідний для того, щоб потрапити до Верховної Ради наступні партії. «Слуга народу» набирає 42,47%, «Опозиційна платформа «За життя» має 12,91%, «Європейська солідарність» наразі отримує 8,6%, «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» набирає 8,02%, «Голос» на цей час має 6,38%. Така ситуація по Україні. На Херсонщині в усіх 5 округах перемагає політична партія «Слуга народу». В окрузі номер 182 партія має 48,63%, в окрузі номер 183 – 50,12%, в окрузі номер 184 «Слуга народу» набирає 50,59%, в окрузі номер 185 наразі в партії 47,48%. В окрузі номер 186 результат партії складає 51,07%. В одномандатних виборчих округах на Херсонщині попередньо ситуація така. Округ номер 182 перемагає Павло Павліш від партії «Слуга народу». У нього 38,85%. По округу номер 183 перетведе Вікторія Вагнєр від партії «Слуга народу». В неї 39,31%. По округу номер 184 перемагає Ігор Колихаєв, самовисуванець. В нього 48,68%. В окрузі номер 185 більшість має Володимир Іванов від партії «Слуга народу». В нього 30,11%. В окрузі номер 186 перемагає Олексій Ковальов від партії «Слуга народу». В нього 36,28%. Коли розпочне роботу новий парламент, точної інформації немає. Президент України Володимир Зеленський раніше говорив про бажання, щоб перше засідання Верховної Ради 9-го скликання відбулося у День Незалежності України 24 серпня. Вибори відбулись на основі конкурентності та змагальності. Про це сьогодні в Херсоні розказали представники громадянської мережі «Опора». Про результати спостережень у день голосування на Херсонщині Анастасія Супрун, членкиня мережі «Опора». Виборчі процеси відбулися за результатами моніторингу постійних спостерігачів та короткотермінових громадянської мережі «Опора», як такі, де не було дуже грубих порушень, які б заважали встановленню результатів виборів. Але ми можемо говорити про порушення виборчого законодавства з боку виборців, з боку там роботи комісії в основному. І якщо ми говоримо про це саме в виборах, то це були порушення, наприклад, якщо виборці, то пов'язані з спробами голосувати без там паспорта або там інших там документів, які дозволяють там робити свій вибір. Друге, це те, що голосування за межами кабінки, наприклад, або спроби саме викрадення бюлетенів, але ці спроби, вони були, це кілька буквально випадків, вони не несли масового характеру, от, і були зафіксовані якби спостерігачами і членами комісії, якби зупинені, і викликана була поліція, і зараз ведуться перевірки даних фактів. Якщо говорити про членів виборчих комісій, то можемо говорити, що саме в їх роботі були складнощі, які були пов'язані саме з забезпеченням матеріально-технічної бази, і також вони припускалися деяких помилок в своїй роботі, наприклад, видавали внутрішньопереміщеним особам замість одного бюлетеня, що голосувати тільки за партії, в тому числі там бюлетені для голосування за мажоритарників. У Херсоні сьогодні близько 6-ї години на розі вулиць Театральний та Воронцовський потрапив в аварію автомобіль, що перевозив бюлетені до окружної виборчої комісії. Про це повідомив Херсонський відділ поліції. Ситуацію прокоментував слідчий Ілля Дорошенко.
відбулося зіткнення між автомобілем Volkswagen, який перевозив членів ДВК, та автомобілем за Славута. В результаті ДТП встановлено, отримала незначні тілесні пошкодження працівник поліції, який знаходився в Volkswagen Transporter. Членів ДВК тілесні ушкодження не отримала, бюлетні були передані голові ДВК. Автомобіль ЗАЗ «Славута», виїжджаючи на головну дорогу, не пропустив мікроавтобус Volkswagen Transporter, в результаті чого той перевернувся. Попередня правова кваліфікація події – частина 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. На цю годину ми не все. Бажаю вам гарного продовження дня. Більше оперативної інформації дізнавайтесь на нашому сайті КС Суспільне Медіа та на нашій сторінці у Фейсбуці телеканал «Скіфія Херсон», на наших сторінках в Інстаграмі, Твіттері і Телеграмі. Слухайте Українське радіо Херсон і зберігайте позитивний погляд на речі попри все.